Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка сенсорний годинник з термометром і гігрометром TS-S63. Посилання на нього залишу в описі до відео. Прийшов в картонній коробці. В комплекті годинник та інструкція англійською. Зроблений в пластиковому корпусі нормальної якості. Ззаду є два магніта, можна повісити на холодильник, провушена, щоб вішати на гвіздок, і відкидна ніжка. Для роботи йому потрібні дві батарейки 3А. Дисплей рідкокристалічний, сенсорний, з підсвіткою. На ньому відображається час, температура повітря і вологість. Пробіжимося по налаштуваннях. Для цього утримуємо мод. Можна обрати формат часу 12 або 24 годинний. Далі встановлюємо час. Далі зміна одиниць виміру температури. Готово. В звичайному режимі роботи кнопка Down вмикає і вимикає сигнал будильника. Up показує максимальні і мінімальні значення температури і вологості. Щоб налаштувати будильник, перемикаємось на нього кнопкою Mod і встановлюємо час так само, як при налаштуванні годинника. Ось такий звук має будильник. Він не дуже голосний. Щоб вимкнути його, треба натиснути будь-яку кнопку. Щоб повністю відключити, натиснути Down. Відкласти будильник на 5 хвилин не можна. Посилання на годинник залишу в описі до відео, там можна подивитися і детальні технічні характеристики. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую, що дивились, і нехай щастить!